Добрий день. Сьогодні в нас, що в нас сьогодні? 8 жовтня. Дискуємо, значить, під пшеницю. Тут у нас була соя. Соя змолотили. Там племінник підріс. Вже каже, буду працювати, показаємо як. Працює, молодець. Значить, тут була соя. Зараз задискуємо. Батько вже буде сіяти. Вітер сьогодні капець. Вчора був дощик, але земля суха повністю. Те, що навіть зверху промочило, воно його вітром видуло. Але пшеницю треба посіяти. Сусіди посіяли вже. Вже сходить. Нормально перемішується. Краса. Можна по цьому і сіяти. Сівалка підрівняє. Мотивацію втратити час. Іди спалимо, мабуть, не будемо.